Юрій Солод продовжує працювати і допомагати людям. Замість обіцянок, допомогу люди відчувають завдяки конкретним справам. У селі Іверське Олександрівського району школа не бачила капітального ремонту більше 30 років. Приміщення 1981 року будівництва. За цей час вікна, дах та двері вже відслужили своє. Тепло у приміщенні не зберігається восени та взимку, коридорами та класами гуляє вітер. Цього року на ремонт школи з бюджету виділили трохи більше 4,5 тисяч гривень. А за ці кошти багато не відремонтували. Тож сільський голова вирішив взяти участь у грантовому проєкті про ООН по енергозбереженню. Ми виграли цей проєкт енергозбереження про ООНовський на розвиток громад. Замінимо в школі ці окна на металопластик і вхідні двері, а потім в майбутньому будемо, як воно, перший етап, другий, третій, там ще кришою займемося, тому що, ну, ветка, розумієте, капітального ремонту аж не було, тільки такі текущі. В даний момент ми виходимо вже на фінішну пряму по цьому проєкту, закінчуються роботи по виконанню проєктно-смітної документації, і, дай Бог, все у нас вийде, в сентябрі, в октябрі ми повинні поміняти окна. Наразі реалізація проєкту виходить на фінішну пряму. Вартість його – 290 тисяч гривень. Але однією з умов проєкту є обов'язкова сума коштів, яку мешканці села повинні зібрати самостійно. Це 20 тисяч гривень. Частину з неї загальними зусиллями змогла зібрати громада села. Проте необхідної суми так і не знайшли. Тому голова сільради звернувся до народного депутата Юрія Солода. І вже через декілька днів він разом з волонтерами «Дороги життя» передав сертифікат на 5 тисяч гривень. Спасибо, Юрий Васильевич нас поддержал, оказал нам материальную поддержку, выделил деньги на этот проект. Он нам оказал помощь в размере 5 тысяч гривен, то есть, скажем так, 25% от той суммы, которую мы должны были собрать. Скажем честно, откровенно, без его помощи мы могли не собрать эту сумму. Мы 12 собрали и смотрю уже с напрягом, а тут сроки под это поджимают. И я обратился к нему, он сразу в течение 3 дней, даже 2 дней решил вопрос, свидетельство есть, мы в общественной организации, это свидетельство, денежки положили на счет. В ході робочої поїздки по селам Олександрівщини народний депутат Юрій Солод побував у Іверській школі. Благодійника раду зустрічали вчителі та учні. Народний депутат привіз з собою подарунки до 1 вересня – спортивний інвентар для занять фізкультурою. Після візиту Юрія Солода громада Іверського ще раз впевнилася, що головний принцип роботи народного депутата – не словом, а ділом. Саме за такі справи його й поважають люди.